Вітаю до вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет, жестова мова Галина Абраменко. Жителі сіл Свидівок та Будище Черкаського району обмежували сьогодні рух транспорту на трасі Канів-Чигирин-Черкаси у напрямку Свидівка. На дорогу люди вийшли, бо не погоджуються з місцевою владою. Депутати села хочуть приєднати Свидівок до Черкас. Місцеві жителі – за об'єднання із сусіднім Будищем, розповів Суспільному учасник акції Володимир Рафаїлов. Як мітингували та що робитимуть далі – у сюжеті Ольги Горжінь. На дорогу люди вийшли о 10-й годині. Не пускають цим шляхом транспорт, щоб не допустити об'єднання Свидівка з Черкасами, розповідає учасник акції Роман Колядник. Каже, тоді селяни не зможуть впливати на рішення депутатів вже Черкаської ОТГ. У нас буде один депутат від Свидівка, Сокирну та Дахнів. При там, ну, скільки, 40 депутатів, наскільки я пам'ятаю, в міськраді. За рішенням зборів свидівчан, які відбулися торік у квітні, село варто приєднати до Будища, говорить Володимир Рафаїлов. Пояснює, чому це вигідно для людей. В селі можна 25 соток на будівництво, в Черкасах – 10. Тут купа обмежень і по податкам, і по різним сферам. Голосували 83 особи. Одноголосно. За приєднання до Будища. Документ – документ. Але це не влаштувало деяких депутатів. Їх у Свидівоцькій сільраді 12, говорить голова села Світлана Вовк. Третина депутатів, каже, за Черкаси, решта за Будище або не визначилися. Розповідає про результати останнього опитування людей. 500 з лишнім осіб були проголосували за приєднання до Будищ, центром Будищі. А депутати мої, вони не беруть до уваги те, що люди, вони не хочуть голосувати за центр Будищі. За центр Свидівку вони сьогодні согласні. Телефоном свою позицію нам розповіла депутатка Світлана Кулик. Вона за приєднання села до обласного центру. Жителі нашого села одною ногою, можна сказати, і так у місті Черкаси. 70% працюючого населення знайшли собі роботу в місті Черкаси. Дітки навчаються, відвідують дошкільні навчальні заклади. Кваліфікована і медична допомога – це місто Черкаси. Тільки ми в'їхали, і ось тобі... лікарні, де надається вторинна медична допомога. Депутатка Олена Іванова телефоном розповідає, що проти приєднання до Черкас. Злиття з Будищем теж не підтримує, бо це суперечитиме перспективному плану області. За ним Свидівок має бути у складі Мошнівської ОТГ. Не ними керувалися, а населення, воно більше керується слухами. Той сказав, той переказав, той десь почув. Будищенської не існує. Існує, буде існувати Мошнівська ОТГ. Я проти. Участь в акції взяли і жителі Будища. Одна з них – Тетяна Романюк. Свидівок чому не приєднує? Тому що це стає на периферію міста Черкас. Це те ж саме, що сталося з Дахнівським мікрорайоном. Ви бачили це, що сталося? Їм обіцяли, водопровод, каналізацію, транспорт. Мінімум, якийсь мінімум. Ми вже за дороги не балакаємо. Немає ні того, ні того, ні того. За 2 години з початку акції до людей приїхав заступник голови Черкаської облдержадміністрації Роман Карманнік. Каже, нині в області опрацьовують зміни до перспективного плану. Якщо люди ухвалять єдине рішення і звернуться до адміністрації, та врахує їхню думку. Є багато діаметрально різних рішень стосовно, де буде центр. То Свідівок, то Будище, то вони хочуть до Черкас, то вони не хочуть до Черкас. Кожен хоче, щоб йому щось пообіцяли. Ми можемо обіцяти тільки одне, що ми будемо чути відповідно до закону. І їм пропонуємо зробити цю процедуру ту ж саму. Вона складна, вона реальна, її пройшли всі громади в Україні і в Черкаській області конкретно. Рух транспорту обмежували впродовж 3 годин. Не пускали ні автобуси, ні автівки. А ми, причому, ми теж люди. До чого тут ми? Ми ж теж люди звичайні. Пропустіть в місто. Після зустрічі з Романом Карманніком люди розійшлися. Ольга Горжі, Сергій Ефімов. Новини на Суспільному. Черкащина. 2250 містян захворіли на гострі респіраторні вірусні інфекції минулого тижня. Це не більше, ніж за аналогічний період торік, повідомив Суспільному директор Черкаського обласного лабораторного центру Михайло Сюмак. Епідеміологічний поріг у Черкасах не перевищений. Яка ситуація у поліклініках, дізнавалась Юлія Норовкова. Лікар-педіатр дитячої амбулаторії Олександр Понуренко проводить огляд. Каже, сьогодні з 8 до 11 години із ознаками гострої респіраторної вірусної інфекції до нього звернулося 6 осіб. Порівняно із вихідними, каже, кількість хворих зменшилась. Було багато понеділок. Я чергував у суботу, то було на прийомі 45
чоловік, і майже всі були з високими температурами. Сьогодні на прийом до Олександра Понуренка записані 22 особи. Серед них черкащанка Оксана Завгородня, яка прийшла закрити лікарняний, на якому разом із донькою Кірою пробула 3 тижні. Ходили в садочок, захворіли, було підвищення температури, сопельки, висип на шкірі був. Упродовж минулого тижня до педіатричної амбулаторії 5-го центру первинної медико-санітарної допомоги звернулися 804 дитини, розповідає завідувачка педіатричним відділенням Ніна Міхновська. Від 0 до 4 років – це 323 дітей, від 5 до 14 років – 449 дітей. Решта дітей – це старше 15 років і до 18. На прийом до лікаря у черзі чекає черкасець Геннадій Гаско. Каже, захворів ще у п'ятницю, мав високу температуру. Ясно, що на вихідні до лікарні ніхто не звертався, та із такою температурою не телефонувати, ні їхати нікуди не хочеться. З понеділка вже температура спала, і я це з понеділка по сьогоднішній день ніяк до лікаря попасти не можу. Сімейний лікар Катерина Каплінська розповідає, за знаками гострої респіраторної вірусної інфекції щодня приймає не менше 4 людей. Переважно звертаються з ознаками ГРВІ, головний біль, нежить, підвищення температури, ломота в тілі, біль у горлі. Працюючи, відкриваємо лікарняний, ті, хто навчаються у навчальних закладах, відкриваємо довідки. Зі слів заступника директора з медичної частини 5-го міського центру медико-санітарної допомоги Ірини Струтинської, минулого тижня на ГРВІ усього захворіли 878 осіб. Юлія Норовкова, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси. Онлайн-освіта під час карантину. Учні Черкаської спеціалізованої школи номер 13 відсьогодні навчаються дистанційно. Для цього вчителі і вихованці закладу користуються спеціальним інтернет-ресурсом «Нет-місто», говорить директор Валерій Добровольський. Нагадаємо, вчора виконавчий комітет Черкас ухвалив рішення про введення карантину в усіх школах міста. Про уроки вдома детальніше Ольга Котляр розповість. Задачі, які ви розв'язували з математики, будемо розв'язувати мовою програмування Python. Сьогодні урок інформатики в 11 класі. Тема заняття – базові поняття обчислювальної геометрії. Учні не за партами, а вдома за комп'ютерами. Скажи, будь ласка, який із цих типів векторів тобі не знайома назва? Незнайома? Да. Компланарні. Компланарні, так. Спілкуються школярі та викладачі онлайн. Якщо вже діти повністю зараз спілкуються в соціальних мережах, в Вайбері, то, звісно, ми повинні тягнутися до них. У спеціальній програмі вчителі надсилають учням завдання. Якщо потрібно, приєднується файл. Це може бути як текстовий документ, презентація, посилання на якийсь веб-ресурс. Дистанційне навчання у школі діє з 2008 року. Цьогоріч у закладі таким чином здобувають освіту 2 учнів. Працюють за індивідуальним планом. Від сьогодні через карантин такі уроки організували і для решти учнів. Їх 700. Використовують спеціальні програми. Перше, що ми зробили, це встановили «Нет-місто Україна». От це електронний щоденник, це журнал, це система Web 2.0, яка дає можливість спілкуватись. І в ній же поставлена система синтез, система тестування. Домашнє завдання у своїй кімнаті виконує 16-річна Ярослава Кошолап. Коли повідомили про карантин, у класі зраділи, каже вона. Ти можеш більше виділяти уваги вдома, підготовки до ЗНО, можеш довше поспати. За розкладом у Ярослави урок з алгебри, хоч навчання і онлайн, деякі вправи треба занотовувати. Вчитель з математики сказав, що коли ти проходиш тест, потрібно записувати розв'язання у зошит. Якщо ти пройшов тест на 12, а в зошиті немає розв'язань, то вона поставить відповідну оцінку 1-2. Триватиме карантин до 9 лютого. Як організовувати навчальний процес у цей період, керівництво закладів вирішує самостійно. Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси. Наразі це всі новини. Більше інформації про події дня у випуску о 19:00. До зустрічі.